Посібник «Інструментарій для громадян» репрезентували у Тернополі. У ньому кожен охочий може знайти інструменти впливу на соціальну ситуацію. Моніторинг, переговори, організація громадян навколо вирішення проблеми. Книга показує, як спілкуватися із владою і як зробити так, аби та виконувала вимоги громадськості. Час після Майдану показав, що збільшується кількість громадських активістів і людей, які залучаються до громадської роботи. І Національний демократичний інститут створив посібник, як залучати громадян, як працювати громадянам із залученням волонтерів для досягнення власних якихось цілей. Ці цілі ґрунтуються над проблемами, які є в кожному населеному пункті, там, невеликому місті, в невеличкому селі або взагалі всієї України. Після представлення книги тернопільських студентів навчали правильно доносити власні ідеї, аби вміти згуртувати навколо себе громаду. Майстер-клас на тему «Публічні комунікації як метод роботи з громадою» провів Іван Омелян, тренер із публічних виступів та керівник відкритого університету реформ. В рамках презентації нашого інструментарію проводимо майстер-клас публічних комунікацій, тобто як людям і активістам комунікувати краще між собою, комунікувати з громадою, комунікувати безпосередньо з органами місцевого самоврядування або з владою. Тобто покращення як публічного виступу, так і міжособистісних комунікацій, щоб люди не боялися говорити, не боялися комунікувати до тих людей, яких вони завжди страшилися і боялися до них підійти. Усі присутні зможуть застосувати отримані знання на практиці, адже зовсім скоро відбудеться змагання із дебатів між університетами міста. Найкраща команда представить Тернопіль на змаганнях у Києві.